втрата. Нездоланний біль. Відчай та сум. Одне єдине бажання – повернутися додому, у минуле, де тебе може обійняти мама, і де твій тато ще не герой України, а тільки твій особистий герой. І там він все ще живий. В якому тебе лякають лише погані казкові герої, а не власні спогади жахіть війни. Але минуле не повернути. І все, що ми можемо зробити зараз, це відкрити двері у майбутнє. Здолати, перевершити, побороти, знову почати жити, перемогти. Джен Кемп. Боремося за дітей на психологічному фронті.